4 роки тому в Криму пострілом в серце був убитий перший український військовослужбовець, який загинув у війні з Росією – прапорщик Сергій Кокурін. Російські найманці вбили його під час штурму фотограметричного центру Збройних сил України в Сімферополі. Кокурін ніс служби на спостережній вежі. За героїзм, проявлений під час захисту суверенітету України, його посмертно нагородили орденом за мужність.